Добро пожаловать в наш центр. Незважаючи на складні життєві обставини, Любов Кропачева не залишила своєї мрії – допомагати хворим дітям. Дело в том, что у меня есть двое детей, когда начались боевые действия, было очень опасно находиться в родном городе Алчевске. Тогда моему ребенку старшему было 9 лет, а младшей дочке было 6 лет, нужно было идти в первый класс. И мы выезжали, думая, что на 2 недели. Я жила в поселке Сатане в Хмельницкой области, вот, и там появился проект детского коррекционного центра. Протягом 2 років після переїзду Любов зуміла організувати корекційний центр для дітей з аутизмом, ДЦП, розумовою відсталістю та іншими порушеннями розвитку. Робити ремонт та облаштовувати приміщення приходили волонтери, багато з яких також переселенці з Донеччини та Луганщини. Строїтельна компанія «Данчан» працювала у нас абсолютно безплатно. 3 тижні, з утра до вечора, вони поставили нам найголовніші роботи. До корекційного центру часто потрапляють діти переселенців, які на власні очі бачили жахи війни. Це викликало серйозні психологічні травми, які навіть при наданні професійної допомоги доводиться лікувати протягом багатьох років. Наш метод сенсорної інтеграції, яку ми використовуємо, і нейрокорекція, вона дозволяє з усіма дітками працювати, вона допомагає покращити мозгові процеси. Меня зовут Наталья, моего ребенка зовут Иван. Ему исполнилось в пятницу 7 лет. Мы готовимся к школе. Они работают все время, как бы и в игровой форме. Каждое упражнение у них называется как-то свое, там, или гусеница, или там какой-то колобок. Ну, вот. Оля, как выглядит Супермен? Руки в стороны. Я Наталя, мій син відвідує цей клуб. Хочу сказати, що ми, напевне, з самих перших відвідувачів. Логопедичні проблеми багато ми вирішили. Нам ще багато треба працювати, але ми по цьому шляху вже пішли і нам допомогли. Ви знаєте, інколи так кажуть, що чорна смуга в житті може перетворитися на злітну. Дивіться, який я умний. От який я молодець. Да. Моя мечта – открыть такие центры по всей Украине. Они действительно очень нужны.